Що ж, доброго вечора. Надіюсь, що не глючить. Зараз ми лише для перевірки, для тесту дещо запустимо. А як тут забали канал? А, забали каналу тут. Воно юзається, ось воно тут. Ні, ну працює, типу, працює, це добре. Саме це я хотів потестити. Може підніму ціну, бо, блін, якщо і почнуть цим спамити. А я знаю, що в людей є багато балів каналу. То мені буде габелли. Так, чим нам ушатати необхідність сну? Як справи? Аби чоловік не знав. Здорово, Сидор. Знайшов Здорово, у тебе можна знайти інфу про розташування якоїсь схованки, Сидор? Що у тебе є досить цікава пропозиція по частині слави та грошей. чоловік до неї. Щодо виконавця бажань, чи можеш допомогти мені знайти його? Піти. У тебе є хороші зустрічі, міг допомогти мені вирішити деякі конфлікти. 21. Зброя цікавить. Обміняти бронік інших фракцій. Добре, це похуй. А давай оцю. Непорозуміння. Чоловік питає. Ще досі не готовий? Тоді я йду до ресторану. Жінка. Почекай хвилин 10, усе буде готово. Як? Буде готовий обід? Та ні. Зустрітися з Петренком. Їдемо разом до ресторану. Чинний стрілець одній особі повернулися зі світу мертвих. Бачили його в зоні. Чоловік з жінкою їдуть у гості. Жінка все повчає його. Гляди, чемно поводься, не лайся, не пий горілки. Так, жива легенда. Зупинив чоловік машину і каже. Так, оглянути місце у нічний час доби. Жінка. Бо мені там нема що робити. Відповів чоловік. Добре. Так, а де оглянути то місце у нічний час доби? По кількох роках Список завдань. Мертва ніч, ну. Я для тебе цілий світ, а тепер... Блять, так, але алло, тоді я краще вивчив. що там у нас має писати? У темній лощині? Серйозно? Це, блядь, темна лощина, я в душі не їбу, блядь. Хіба ж Ну, тут. Не піду я туди. Блядь, тут аж туди з Петренком зустрітися. Думаю, тут якісь квести будуть. Це халепа якась. Ну і на болото треба сходити. День до Нового року переглядав Гаврило Йосипович свій гардероб. А в ньому речей ні самому подивитися. Так, чим можна ушатати персу, щоб він поспав? Бо я в цю ніч нікуди не піду. Так. Мені цікаво, чи працює нормально стрім. Хтось там дивиться, напишіть, будь ласка. Я не втомився, блін. Добре, зараз подивимося, чим тебе можна втомити. Їжею я знаю, що можна втомитися. Спрага, сонливість, мінус 4%. Ну, спрагу лиш дасть. Ну, от мені це сподобалось, що можна дивитися. Підглядайте.
Якщо водяру випити, дає сонливість мінус 3%. Нахуярився, як дикий скунс, блядь. Іду подивлюсь, що там в Сидора можна купити, щоб сонливість. Щоб лягти поспати, бо це, блін, чекати до ранку я вночі не піду нікуди. Опа, блядь, повернув. Гуманітарної допомоги ставився їх зневагою. Мовляв, ми не такі вже жебраки, щоб одягати різні недоліки, забраковані їх власниками з далекого зарубіжжя. Але що поробиш? Як припекло, мусив і собі вдатися до тієї допомоги. Підійшов Гаврило Йосипович до продавця та із ніяковілим виразом на обличчі попрохав, щоб той підшукав йому штани. Продавець, перекидавши купу різного одягу, відшукав штани і подав їх покупцеві. Папашо, ось те, що вам треба. Притулив штани до своїх ніг Гаврило Йосипович. Підходять. Прикинув у поясі, годяться. Подивився на матеріал і його колір, з якого вони пошиті. Усе гаразд. І заплатив за штани всього 8. Дуже мало сонливості все дає. Задоволений своєю покупкою, повернувся Гаврило Йосипович додому. Батон дає більше сонливості. Усе детально розглянув, поміряв. Дійсно те, що треба. Ніби на його замовлення пошиті. Та ще й виявилося, що вони майже нові. Напевно, їх власникові щось не сподобалося, і він відніс і здав штани до пункту прийому гуманітарної допомоги. Через 3 дні, збираючись на урочистий вечір для зустрічі Нового року і ювілею його колишньої організації, Гаврило Йосипович одягнувся А бляша. по-новому. Навіть краватку віднайшов. Надів Собі, не лізь на очі. звичку сунув руки в кишені. Що, бля, який один? Там писало більше відсотків, що віднімає. Так, скільки тут дасть сонливості? Як я не втомився, блядь. Та ляж поспати, я тебе прошу. О, можна поспати, ну нарешті. Нарешті, блядь. Банки, все валяється, не зникає нікуди. Ах же ця зона. Так. Слухаю тебе. Ти соромливий, чи дурний, чи що?
тут лежить? А ну. Рашпіль, блядь. На пейлок. Там хтось стріляється по-дикому. Серйозно, ти, блядь, поки дістанеш той дробовик, блядь, то йобу дати можна. Сука, кусок гамна, блядь. Нічого корисного, блядь, з цього кабана. Кабаний кабан. Треба купити якогось пістолета собі буде. Зброю сховай. Здіх мій ніг. О, це що вони тут снорків хуярили? Ніхуя собі. Ти прибери ствол. Прибрав. Тихо, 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 тихо. Де у нас тут перехід? Аж там. О. Та ти не соромся, скажи. Мгм. Я от не знаю, поставив один мод на аномалії, і мені здається, що я ним зламав спавнер артефактів, але то не точно. Привіт, брате. Здоров був гамно. Опа. Що у тебе тут є? Озік є. Беремо, зараз продамо. Вважай, аномалія! Ментію дорогу. Там, до речі, є нова фішка, що можна спавнити монстру за бали каналу, але прошу нею не зловживати. Можете нею зловживати хіба що за бійці. Опа! Я собі не знав, що так можна. Ой, з ким стріляється. Гандон, блядь.
Зброю сховай. Ховав. Вітаю, це сталкер з модами, чи це новий худ після патчів? Ні, Вова, це, коротше, Anomaly Gamma. Тому що не знаю. Опа. Не знаю чому зникла категорія Anomaly налаштування, звук геймплеї. Відео. Це за ніч, блядь. Розширені, основні, гравець, погода, розширені. Хуйня всяка, основні. Корекція кольору. Мені здається, що тут треба чуть-чуть підкрутити, бо щось дуже, блядь. Привіт, маньяк. Ви бачили, що я знайшов? Я нічого з цього оправдати не можу, окей. Привіт. А що, блядь, щось мене харить ці всі налаштування. Світ зони відео, розширені гравець, основні. Категорія зникла в цьому. Подобавляв якісь моди, які хуй зна що роблять. Якось заяскраво, на вулиці затемно. Хуй поймеш, блін. Чим тобі? Так, я зможемо продати ці частини? Можу. Казати вам, що мені тут подобається, що можна зробити з фоткою? Добре. Вибач, якщо не дуже допоміг. Можна отак зробити.
Голова. Блять, то в грі я, то не я. Віч, вибачай. То не я. Так, а що каністра? Використовується для крафту. Каністра використовується для крафту каністри. Цікаво. Ти що, ствол взагалі з рук не випускаєш? Що ти, маньяк? Що поробляєш? Одна? Я ж там дві піднімав. Лазерний цілевказівник? Хм. Так, походу занадто яскраво. Так, худ маски працює. Блять, а можна ти не будеш фрізати гра, блять? Прийти NPC. Що, гандон, блядь, будемо говорить? Непогано. Непогано. Що як там Dark Souls? У нас десь... Чекай, це... Все нормально працює по звуку. Я можу підкрутити трохи там роки, ще щось, я трохи все поскручував. Блять, їсти хочу.
Не то, що не дотягує, розумієш, немає. Забрали. Колись була аномалі. Це штука. Блять, сука! Ну хто? Нахуй! Пізда, блять, з вами. Вали його! Ух, блять. Ну, блять, ви гниди. Це тобі від мене! Отримуй, паскудо! Ну це, блять, балується нахуй. Так. Ага, понятно, це NPC, блять. Ви хоч, блять, маєте якусь, блять, совість трохи. Піздець, блять. Понаспавнювали всякої хуйні, я тут, блять. Оце пізда, блять. Ну, та й пизда, блять, та й нахуй це було робить, блять. Я, блять, в'їбу зараз нолік до всіх активацій, ви, блять, хуй активуєте, блять. Блять, обойоби, блять, піздець. Зробив, блять, по-людськи, ви, блять, робите нахуй не по-людськи. В пизду, блять. Нахуй це робити, блять. Хотів подивитись, ніби ти не знав, блять. Ста нахуй з вами. Подивитись він хотів. Блять, один раз заспавнив, ну дайте, блять, нахуй перепочити, блять. Понаспавнювали вони. Я, блять, реально добавлю сюди нулік. Ви хуй щось активуєте. Бля, я забув, як переключається вогонь. Попёрли! Це я як переключив. Ну тут ще й перемикається так. Ніхуя собі. Я збоку зайду! Прикривай, брателло! Там одну й ту саму можна тільки таймінги поставити.
Це гамата. Там якось воно темно, тут якось воно яскраво. Хуй тебе поймеш, блядь, їбана гра нахуй. Не знаю, може залишиться. А начебто я вимикав, блядь, динамічне, блядь. Не зловживайте тими хуйнями, бо я реально, блядь, вирубаю їх, блядь, короче, за валюту цю. Або зроблю, блядь, цінники такі, що, блядь... Вважай, аномалія!
Я бачу, як не зловживаєте, як за, блядь, за хвилину 3, блядь, паки монстрів заспавнити, блядь. Прикольно, я не знав, що тут міняються ці штуки. Коротше, походу, я з цим модом на оці різноманітні аномалії трошечки намотив хуйні. Блять. Отако тут ходжу і згадується зразу мені десь Stalker, блять. Іду зараз фармити цих, блять. Як вони там називають? Арків, блядь, іду. О, точно. Я можу тут потестити деякі моди. Потестимо деякі моди, а? Тарків, Тарк. Рогатий Тарк. Ті, що за бітси, падає щось трохи. Якась частина, але то я зробив для того, щоб можна було взаємодіяти. Так, давай включимо це. Текстур Reverse і Rotten Life. І запустимо. Ні, а половину йде тому, хто зробив цей мод. Якщо бітси. Я так не знаю, може буду грати десь колись. Гаму. Зараз подивимося, чи буде гарніше виглядати. Ви пам'ятаєте минуле, як виглядало? Та боже, сюка, блядь. Я позвонив, щоб тобі продовжили, щоб ти не балувався химерами. Look what's risen out the backpack. I'm here to blaze with my Так, завантажуємо. Подивимося, чи зміниться сильно графа, бо я типу тестив, але на кордоні там то, що я встиг потестити, то нічого не потестилось. Блять, там ніхуя непонятно було. Чи щось змінилось, чи ні. І хочу я, наче та свиня.
А ну зараз скажете, чи ліпше буде виглядати, чи ні. Бо якщо ні, то я поверну назад до. Ну, типу, до стандарту, той, який був. Хлопці, не кофімен. Ні, ну це якийсь. Є. Хоча, може, тут треба ще. Ну, воно, типу, і непогано, слухайте так, але. Налаштування. Корекція кольору. Ну, ніби так і ліпше воно виглядає. Що погано, блядь? Гірше, ніж було? А відчувається, що воно цей. Що воно FPS-у навіть мало що додає. Грас. Заберемо грас. Давайте тоді лишимо. Так, давайте так подивимося. Забрав траву. Траву 8К. Ну, просто я не мав з ким потестити, щоб хтось подивився збоку, як воно виглядає, то з вами ото й потестимо зараз. Там багато модів хотів поставити деяких, але вони не працюють з українською локалізацією нормально. Типу ті моди міняють там деякі іконки, там ще щось міняють, але воно було би гарніше набагато. А я знаю, що через рослинність ріже. Гама така хуйня, що тут щось. Тут ще було би добре налаштувати все. Ну, ніби ліпше трошки, але я залишив трошки. Не знаю, мені здається, що все рівно FPS-ів не вистачає. Я залишив будівлі трошки, бачите, будівлі гарніші стали. Ці аномалії теж, блін. Треба було би, може, і навіть і видалити. Що я мав зробити? Я щось мав зробити тільки що. Зберегти, налаштування, зайти. Розширені, вертикалка, ні. Нема стабільних 60.
У мене ніколи їх і не було стабільних 60. Ви ж не забувайте, що коли FOV інтерфейсу. Ні, ну FOV добре, хай буде. От я просто не знаю, типу. От з об'ємним світлом хуй зна, що робить. Похуй, блядь. Блядь, хуй поймеш, що пофіксити, блін, щоб воно нормально. Кіт, ти чого проснувся? Спи давай. І налаштування також треба виставляти ще самому. Тут модифікації, скільки, дивіться, можна налаштовувати ще всього. Зараз вирубаю тоді ці два мода, ще, блін. Текстур, реворк і Rotten Life, нахуй. Я би і виробив ці нові аномалії з усім, але воно, коротше, треба почитати, як правильно вирубати, щоб вони видалились. Вони там теж так по-дивному працюють. Stalker 2, я не знаю, як я буду грати десь. Ой, блядь. Не знаю, коли в мене буде на то бажання. Я не знаю, мені самому скучно грати, а в щось таке пограти, щоб з кимось пограти, то треба, щоб графіки відключень співпали і щоб хотілося грати одну і ту саму гру всім. Бо я, наприклад, думав, що захочеться грати цю, як вона називається, Ark Riders, але то така хуєта, той Ark Riders. То таке токсичне ПВП там, блять. І токсики грають. Я на початку собі кайфував. Типу, я грав в ПВЕ, я нікого не чіпав і все. Може вернуся грати в Ark Riders, коли там буде ПВЕ режим. Я не хочу ПВП грати. Вау! Кіт, не нявкай, блять. Десь там кіт нявкає зліва. Ну, блять, кошенят на болоті викинув, нявкають десь там посеред болота, блять. Ну, мій теж нявкає, блять.
І це, блядь. А, ну добре. Коли наводишся, на них пише вже. Ото є. Тут, знаєте, який прикол є? Я не пам'ятаю, який я сезон вибрав пору року, але мені здається, що це весна. І там десь є в налаштуваннях, що можна вибрати. Що я зараз можу навіть вже зробити, що тут буде зима. Але мені здається, що зима то буде уйобічно якось. Так. Лавер, блядь, забігай. Відстрілювати зараз. Опа, на. А, я ніхуя не знайшов. Толку з того опана тоді, блядь. Ой, цей ембієнт, блядь, це не перевершено просто. Трохи не туди. Ей, в пизду той Дейс. Лавер, нахуя ти всі стечі залутав, блядь? А ну заебись, тут як, блядь. Ой, блядь. Не, нема. Це не можна казати, що це гама, це аномалі, а гама це збірник, блін, модів на аномалі поставлений. Алум Спайдер, здоров. Блять, дай мене.
Я все рівно бачу всіх, хто заходить, не переймайся. Нові гравітаційки, до речі, є різні. Можу показати, от дивіться, як виглядає. Одна така. Батя ж, бачите, трясе, коли стоїш біля аномалії. Це якраз от модифікація на ці аномалії. Такі є різні. Воронка там, всі діли, блядь. А, я, коротше, походу, щось зафакапив з налаштуваннями цього моду з аномаліями. Артефактів у них нема, блядь, просто. Здоров, старий друже. Привіт. Розкажи, де пропадав, і що з тобою трапилось під час останнього походу до центру. Вибачайте, що я останнім часом люблю отак робити на голові. І спаун підертів. Ні. Так що лікар, якщо я не помиляюсь, спокійно, я проблем не шукаю. Однак, кого я шукаю, так це нашого спільного знайомого. І, значить, почав проблем, можна почати шукати його. Окей, стрілець живий, ви в цьому впевнені? О, стрілець навіть через роки, ах, вибачте мені спогади ці. Давай, блядь, квест нахуй, я тут не прийшов, щоб читати, блядь, хуйню твою. Розкажи, де пропадав. Дрочив, блядь. А я от, блядь, тобі скажу, що я пробував поставити, я ж 2 дні до цього. Ну, то що електрики не було, то я сидів, тестив аномалії. То що та, блядь, не вертались мені аномалії. Ага. Понятно, блядь. Тут є підступні всякі штуки, які можна заюзати, але вони за бітси, там вибити зброю з рук. Я там можу ще багато чого подобавляти, але воно буде дуже сильно мені тріпати нерви, блін. Мішок на голову. Ну, водичка непогано виглядає так. Кроки не затихо, я можу зробити гучніші кроки. Так, чекайте, в нас же ж вхід до чистого неба десь тут буде, ні? Для чого я не можу тепнутись туди нахуй? То бігати нахуй. Так, що у нас тут по
Музики нема отої, блядь, кацапурської галімої. Так, опа, шприц знайшов. Пана. Здоров будь. Здоров. Чим я можу допомогти чистому небу, блядь? Так, без проблем. Що там так є? Знаєте, ми відновили деякий контроль над нашими маленькими куточками боліт, але навіть попри це наші людські ресурси залишають бажати кращого. Аномальна активність знизилась. Добре, але натомість було таки шать бандитами та ренегатами, які шукають легкої роботи. Завдяки цим виродкам ми втрачаємо територію. Ми загнані в глухий кут, наші люди виснажені, готуються до чергу. А що там, блядь, що, блядь? Ну ви, блядь, головою, блядь! Головою треба думати, блядь, на базі, блядь, не можна спавнить, нахуй, зараз краше гру, блядь! Бля, я не маю. Ну і що, нахуя, блядь, було спавнити химеру тут? Чорт, іще одна нема колода. Де він, блядь, та химера, блядь? Іди сюди, шлюха, блядь. Та, конечно, що то спавн, а що то по-твоєму? О, химера, от, заспавнилась, от, блядь, там сидить в хаті, блядь. Пізда, блядь, зараз завалить якогось персонажа, який треба, блядь, по грі. І все, і, блядь, і краш, блядь, треба, блядь, видалити, нахуй. Диви, блядь. Ой, хай. Ай, ти, хлопці, хуярте її! А, вже і мене хуярять, блядь. Я їбав би вас пес, нахуй. Я вбив боса, блядь, чистого неба, блядь. З вашими спавнами, йобаними. Блядь, пізда мені. Так тобі, сволото! Так, скількох я з ножа заріжу ще. Вже походу ні скількох. Ну все, я вже... Ой. Ой, блядь. Ай, бав би це все пес. Так, завантажити до химери. Бля. Хай буде з химерою завантажу, що. Хай вона вбиває її, я що, блядь. Буде він малим спайдер, блядь, за те, що я запортачу зараз гру, блін. На, сталкер повеселіше грати, ніж The Division. Сьогодні не знаю. Ну, взагалі в щось пограв, не знаю в що. Так. Де химера? Ну, коли ще будеш у нас на Ага, колодах, є. як то кажуть, у клін. Йоп твою мать. Блять, це все як в Дейс Сталкері, блять. Химера десь полетіла в небеса. Де вона? Де вона, хлопці? Дайте інфи, дайте, де? На горі, я поняв. Оба, блять. Краса! Пильнуй як клін. Оба, взяти все, поки, блять, не стирили в моєї химери. Відпочинок. Усе. А, блять, що би ти вислуховував? Нормально це коли б... Да, не знав, малум спайдер, блін, що тут не можна спавнити, але хуй з тим. Ви тоді, блять, наспавнили 3 спавни мені, блять, за хвилину, нахуй. Здоров, чоловіче, мені б купити чого. Що у вас є? Оу, у вас тут є цікавого, блять. А.
Блядь, я знову забув поміняти який збір на моніторі, ніякі монітори, я нічого не збираю, блядь. Блядь, є обвіси на якісь піздалети. Так, здорово, тебе можна знайти інфу про розташування якоїсь схованки, якісь особливі завдання. Дякую. Поки що в мене і для тебе робимо пристрої аномалії, ті, що на південня. Добре, до побачення. Чат, я не збираю ні на який монік, блядь. Який монік, нахуй? Якщо я навіть не знайшов, блядь, 20 гривень, щоб піти бутилку мінералки купити. Добре, бувай. Кепслюк. Так, це що у нас тут? Допомогти чистому небу отримати насосну станцію. А я можу туди тепешнутись, можу, на. Дякую. О, це хто у нас, блядь? Це якийсь бандит. О, блядь! Опа! Опа! Це ж бандити! А давай, сука, ти тупа, блядь! Ти нявкаєш. Пізда, блядь. Та чекай, блядь, кого псевдича я тут, блядь, вмер, блін, від гімна. Утримати, блядь, там не утримати, там треба її вже, блядь, відбивати, нахуй. Кіт, я тебе прошу, не лазь позаду монітора, сука, як щось замкне, блядь. Тебе благаю, блядь. Кіт, май Бога в серці. Не, я походу підніму цю ціну, блядь. О, змінився йому. Вони продають. Що я можу продати? Якісь ремнабори. До пізди. На-на-на-на-на-на. Гарної тобі дороги. Не тут, блядь, я вас прошу, не спавніть на базах. Вау! Ото я заспавнився. Ну, дитце, дихаємо глибше. Спавни тут гіганта, якщо хочеш. Ай, блядь, заїбаши їх всіх. Блядь, це що? Я попавши в аномалію якусь. Йоп твою за преддвері, блядь. Ну ти спавниш, блядь, чи не спавниш, лавер?
Давай спавни, я заліз на вишку, буду дивитися, як їх розпиздує гігант. Добровольні всі не дозволити. Не хочу цього. Вони нас вбивають. Щоб дійшло. Ну да, блядь! Ти уїбав зразу мене, ну. А кого, блядь, ще? Ну гігант з Сталкера 2, мені здається, все ж таки. Усе гуляйте, Ну він тут, блін, лайтовий, його якось завалили дуже швидко ці моби. Так, що в тебе є доброго, чоловіче? Ну. Берем. О, марихуане. Маріджуане. І що, в мене вже пошкоджений шолом, блядь. І костюм, сука, ну це пізда, блядь. Цікаво, я можу зробити, щоб мені хтось юзав команду і реперив. Ну тут, типу, є можливість, що мені можуть поремонтувати то все. Моє спорядження. 5. Блять. Ну, зараз дай я гляну, чи я можу редагувати і. Аномалії, налаштувати моталерти, цін та івентів, бали каналу. Ні, я можу зробити. Давай так. Позитивні ефекти. А це, блядь, випадкові, блядь. О! Зробив. Так, Анона. Анона. Опа. Опа. Хіш. Хоча б ремонтувати спорядження тепер можна, блядь, зробити буде. Бо з цими гігантами, блядь, 2 рази уїбав чи 3. О, я навіть не бачу тут нічого. А, добре. Ну і дяк, ну, блядь, да, давай, блядь, уїби мене повністю.
А що? Яке Алло! Степанович, блядь, нахуй ти 2 рази води випив. Так що, якщо юзаєте мутанта, то, блядь, потім ремонтуйте мені спорядження. Ой, я тебе прошу, блядь. Де я мав там стрибати? На вишці, блядь? Де на мене йде підстрибнути? Ну а що, блядь? Коли спавнити мутантів, то мені спорядження руїниться? Руїниться, блядь. Я буду сам юзати, блядь, мені взагалі похуй. Ну, коли спавниться химера, це точно, якщо це відкрите місце, це, блін, зразу руїн проходження. Що саме тут найгірше з мутантів спавниться, на мою думку, це контролери, блядь. Я пам'ятаю, як мені заспавнили, коли я грав, був. Там спавнилось в пачці 2 контролера, химеру, і оцих з. Ой боже, як воно називається, скажіть, я вам скажу. З метро, блін, як вони називаються, ті істоти. От коли мені ото все зараз заспавнили біля кетферм, біля бази нейтралів, блядь. Ну вже все по мені летить, блядь. Я навіть не встиг підійти. Ідіть нахуй, ну що це за агри тупорилі, блядь? Блядь, ну це я так маю допомогти отримати? Чи я маю допомогти відсосати тут, блядь? Курви! Ну, я собі вони стали розумні. Курви!
Дякую, але воно не допомагає мені вижити проти них такого. Ну, як я його? Ну я собі, блядь, колись так не було, нахуй. А це тобі від мене. А це тобі від мене. А це тобі від мене. Бать уїбало, аж сюди дістало. О, де, звідки ти, блядь, хуяриш по мені, гандон? Хуя собі, що там забув, блядь? Братан, наваляй йому! Я збоку зайду! Ще десь на горі сидить, сучара. О, блядь, звідки, нахуй? Ай, блядь. Гамно. Так це, блядь, вони мені написали, блядь, допомогти утримати, блядь, а я в кінцевому результаті йшов захоплювати цю хуйню, блядь, всю. Піздато, вообще. Це нам треба по-любому відновити. А ну, почекай. Так воно працює чи не так? Ага, і потім відновити. Отак. Що таке, малом? Що за? І гроші, що там? Я нічого не поняв. Стрім, може, перезапустився, чи що? Побачу, що якісь нові глядачі, блін, з'явились. Де там? Що там? Ти про що? Блядь, а чого воно показує, що там щось є? А ну розібрати. Що там є щось зелене. Річ проти. Та ні, нема там ствола зеленого.
сюда, нахуй. Що за знаки питання, то, блін, звук. Але воно там... Опа. А ну, що там можна зняти? Знімемо це, заберемо це. Ну, апгрейди кінеті є. Добре. Що якісь тут? Ні, треба розбирати деякі костюми. Мені здається, що може випасти апгрейд. А може випасти хуй на груди. Блять, я більше часу трачу на то, щоб... Запчастинно. На то, щоб порозбирати це все. Аніж стрілятися з ними. Ну, блять. Так, розібрати. Що це у нас крафтити? Заберем. Це для чого хуй поймеш? Це у нас... Добре. Ні-ні-ні-ні-ні, блядь. А де він просто в мене якісь там їхні оці штучки, список завдань. Мертва ніч, очищення боліт. Що за очищення боліт? Що він хоче від нас? Все гаразд, на болотах для розташували щось небудь. Додаток до бандитів та ренегатів, хочу ходити сталкерів цього місця, приєднали ще й військові, які поставили в своєму пеклі, холод вирішив міняти на свої руки. Десь в болотах, водночас і посприяти їх подальшій. Знадобиться нашивка військових. Блядь, нашивка військових, блядь. Брати сканер аномалії у південно-західній частині боліт. Де це, блядь? Південно-західна частина боліт. Південно-західна, блядь. Я в душі не їбу, блядь. Це десь тут, напевно, от десь. Хай буде, поставив собі точку маршруту, дойду туди, блядь, зараз. А що робить, блядь? Ну, цього я вже лутав. Так, що це у нас тут лежить? Набої візьмемо. Я хотів додати мод, що можна з ноги розбивати ці ящики, але... Ось тут ходить. А, бля, виходить з кущів. Кучий пес.
Та йоб твою мать, попади! А ти що, блядь, це серйозно, блядь, оце гамно, блядь, не попадає? Ти, блядіна єбана, блядь! Іди нахуй. Сука, йобана, блядь. Хочу... Кіт, не лякайся, то я йобнутий просто. Тюба з чистого неба. Що там, маньяк, ти виписуєш мені? Ти там що, вже готуєшся до пої? Блін, Лавер мені все розказав. Що ти там вже до пої готуєшся? Так, нас воно десь тут, ця залупа. Що там щось лежало? Щось тут то... Опа, о! Хлопці! Ідеально для вас. Це, блядь, не підглядаю. Та, єбаний пес. А йому похуй. Бля, який це кончений набій. Нахуй, блядь, заїбав бігати тут. Який апдейт на 2 дні? Тобі ще не надоїло то йоване пої, блядь. О, друїди будуть, ніхуя собі. Блядь, треба... I need think about. Друїд, мені друїди подобаються. І що там можна в ведмедя перетворюватись, чи в кого, чи в вовка. Опа, набої, дивись. Вони зараз зробили, що біля трупів навіть щось лежить. Хуя собі. Ну, лишень сховки треба купувати, я так зрозумів. Блядь, друїд. От нахуй мене топоє 2 підкуповує тим друїдом, га? Так, нам треба тут шукати аномальне поле. Аномальне поле. Блять. Друїд. От там є якесь, бачу, аномальне... Аномальні, блять, утворення. Може сканер тут? Але навряд чи що він тут. Я так не думаю, що він тут. Де це ми на карті? Ну це далеко не південний захід. Південний захід це десь там, де я і поставив ту мітку. Але мені здається, що воно десь приблизно так, як в чистому небі повинно бути все. Ну, але, бачите, тут нема аномального поля. А якщо дивитися південний захід, ну це... Заберись.
Південний захід, то це максимум до цього поселення, південний захід. Тут же буде північний захід. О, чую, є якісь аномальки. Може і тут навіть десь воно. Опана. Бачу сканер, походу. Так, повернути сканер. Спорі. Добрі. Спора. Ой, що не то, блядь, вічно плутається. Так, видалити точку маршруту. Ну, нам треба сюди. Що, на хіба, блядь? І коли там стартує цей новий клас друїд? Так, нам треба спорі спочатку віднести оцей сканер. Я пам'ятаю, що тут є якийсь рівень репутації. Від цього залежить, що вони будуть тобі продавати. Я повернуся. Тримай. Армійська аптечка, добре. Добре, блядь. Інформація може тебе зацікавити. Дякую. У мене був один КПК, він мені давав 5200, а тут зараз я йому дав 2 КПК, він знову мені дав 5200. Добре, блядь. Так, групі наших дослідників потрібен досвідчений провідник, необхідно провести їх до місця призначення і назад. При цьому вони повинні повернутися цілими і неушкодженими. І вчені одні з наших кращих фахівців. Добре, забудь. І збільшився вже трошки, чуть-чуть збільшили, що в них можна придбати. Так, ні. Ефективність 100. Можна продати, до речі, серце сліпого пса. Можна оці штуки продати, бо постер я не буду робити, це мені також не треба, це для чого. Це в нас для... воно потрібно для крафту всяких таких штук. Тому я залишу. Це продамо, молоток. А що у нас по цьому, блін? Тим, що я розбираю, вже вкоцане трохи. Так, це у нас ні для чого не треба, це у нас треба для медикаментів, які я крафтити не буду. Це геть. Чоботи бонус при ремонті. Це геть, це у нас для світильників, це у нас для електроніки бінокуляр, це у нас ремонтувалки, всякі такі корисні штуки. Добре, одну фотку можна продати. Це у нас для чого? Це у нас для всяких боєприпасів, які я робити не буду. Для чого цей ножик? Це використовується для крафту. Це ж ні для чого, ні. Угу. Продали. Ні, я супроводити нікого не буду, бо там дуже часто помирають.
Особливо, коли юзають всякі оці штуки, які я там, блін, подобавляв. Здоров! Так, ренегатів було знищено. Так, останній станок армійська аптечка, ібупрофен, антидот, на-на-на. Знайдеться якась робота. Знаєш, болото завжди були небезпечним місцем. І ми доклали чимало зусиль, щоб створити свою базу. Ой, блядь, убезпечити околиці. Зараз мутанти рідко наближаються до нас. Ренегати іноді нападають на наш зовнішній фортпост, але завжди шкодують про свої рішення. До речі, останнім часом там відбувається щось дивне. Наші хлопці повідомили про таємний гавкіт і шепіт, що доноситься ні звідки. Оскільки мутантів поблизу не спостерігається, ми не звертали уваги, поки не знайшли за будинком розчленоване тіло одного з наших дозорівців, який вночі пішов відлити і довго не повертався. Я думаю, що це буде химера, блядь, і я їбав нахуй. Чи берем це завдання, чат? Берем чи не берем? Давайте, блін, вирішують. Я їбав. Я, чесно, не хотів би брати. Так, маньяк, як завжди, за маньячизм. Звісно, що ні, в мене є F5, дякую. Я лише одне не пам'ятаю, як подивитися репутацію угрупувань. Закопаем вас, суки! Це що, були військові чи. А ні, це були ренегати, а хулі вони в діті як військові, блядь. Що за блядство єбане. Ех, блядь, я би знаєте в що пограв. Ну що я можу пограти з Вікінжаном, але не можу цей от. Але він не хоче грати. От дають інформації про схорони, блядь, але я щось не бачу ніде тих схоронів, нахуй. Беремо на Big ups for Ukraine, greetings from Denmark. Hello, man. Thank you so much. Мені треба тут дещо подивитися. Я там щось позбирав. Мені би відправитися. В мене є базюлька. Я думаю, ти що, перед... Так, вони вже там з кимось файтяться. Мені треба сюди.
Вони вже когось завалили там. Почнемо так, як і є по локаціях. Що ти там стоїш? Що таке? Тобі погано? Та нахуй мені твоя лопата, блін. Чи знайдеться якась робота? Ім'я, Саня Ковець, Данаки звалище. Слухай, хочеш кілька хрустків зробити з це з ним? Ні, дякую, ні. Відпочинок. Дякую, thank you so much, but not today. Зараз будуть грошенятка, ще дорожче химерка чи топотун. Я взагалі хотів колись мріяв, блін, зробити проходження за цього. За наймета. Так, що у нас? У нас водичка. Здоров. Чого тобі, сталкере? Чувак, тут зараз буде Атас чушпани, блін. Надивилися, як там слово пацана, бля, чи що, а? Ох, наваляли мені чуть-чуть. Ей ти, лайно, вилазь! Так тобі, сволото! Ще є. Все, ти покійник! Усе, дострибай, Блядь, я по своєму попав. сука! Ти труп, хлопче! Усе, бій! Я тебе слухаю. Я надіюсь, що то, що я по ньому попав, що то не буде нічого поганого після того. Зняти запчастину, зняти це, заберемо це, на хуйня. Дуже сильно пошкоджені речі не беру. 65, ну so. Забрати це. О, сука! Відчепись! Ай, блядь! Пизда мені, блядь! Сука. Ёбаный маньяк, нахуй!
Так, давай, с'йобуємо. Десь би, блядь, залізти. Ой, блядь. Ну, я собі. Сидимо, чекаємо. Хто зробив, дякую. От хоч хтось на моїй стороні, блін. Ти не при собі чи що? Боже, ти не про собі чи що, блядь? Сука, піздець, блядь. Що це нам дає? Коротше, мало. Там, якщо брати якусь зброю, наприклад, щоб ти повністю її відремонтував, її треба поставити спочатку в слот. Поки що тут нема такої зброї. Так. Попереджають, що мені не можна розбирати їхніх цих. Ой, блядь, він вбив. Пістолет, я заберу. Розберемо. Походу я вбив цього тіпа, бля. А як подивитися репутацію, відносини? Чисте небо. Нейтрал. А як подивитися? Я зараз... А до мене як подивитися одинаки? Нейтрал поки що. Статистика. Контакти, довідник, радіо. О, і радіо працює тут. Заєбісь, блядь. Шлях би вас трафив. Так, мені треба мапа. Мені треба потрапити до мого сховку. Я можу сюди пешнути з 1000... Можна. Скільки мені ще чек? Ти маньяк, блядь. Руїнер 2023. Чи 2025? Ну що в мене з тим інтернетом вічно якась проблема? Сильно зараз глючить воно?
Ну, привіт. Я не пам'ятаю, чим мені червоні відлікувати. Цим, походу, спочатку. Не пам'ятаю як. Ні, все ж таки є от сховки. Даються. Недорого, 4000 всього дойти до бази. Блять, в мене щось завжди ввечері з інтернетом якісь, блять, просто трабли неймовірні. Я дивлюсь, в мене бітрейт просто нестабільний. От тут. То в червоне, то в помаранчеве, то в жовте, то в зелене стрибає бітрейт. Чого тобі? Чого тобі, сталкера? І з поверненням, друже. У них медицину продаємо, мені треба медицину десь купити. Там технік, там... От, десь тут є медик. Як раптом ще зашепотів. Ти хто такий? О, добрий день. Мені треба це купити. Це. Що у нас по бентах? Все гуд, непогано. Блять, не дуже пам'ятаю, як тут лікування працює. Але я думаю, що з часом ми це пофіксимо. Так. Персонажі професор Каланча. Якщо ми зараз ремонтуємо це, воно у нас робить це в жовте. Тоді нам треба вліпити таблетку цього, так? Так. Воно якось... Я буду дуже радий, якщо мої Вау, дивіться, який тут постер. Красивий. Так, нам треба тоді, значить, не до Каланча, а до... Добрий день! О, які люди на нашому болоті! Дорога до кордону безпечна. Ампула морфіну, аптечка, морфін на агропромі, захід на. Чи знайдеться якась робота для мене? Нічого, добре, дякую, забудьте. Побачимося. Ти заходь, За як... завдання знищити військових та захопити механізаторський двір. Але я не брав ніяких завдань у нього. Що на п'яну голову? Здоров був! Здоров! Але що мене так коматозить, блядь? Ну, думаю, гади цуцьки вам. Можеш просто що це за псевдособака? Вчепився в пляшку, наче дитина. Моє це добро, пане начальнику. А пляшки хто тримає? І не відпускає. М'ясо Думаю, падла лоті підбачить. 10 штук. Добре, забудь, це дуже багато. Зубам провковиня почав пити. О, тут їжі в нього достатньо можна купити, до речі. Зробив, не йде, горло наче лищатами здушило. Перед очима кула вже. Так от ковтнув я, отже, ще разів 5, мабуть, через силу. Кинув їм пляшку. Відкрита бібліотека. Давай йдемо до Каланчі, запитаємо, може в нього є якесь завдання.
Мені потрібна медична здається, якась робота. Велика ін'єкція глюкози X5. Добре, забудь. Велика ін'єкція глюкози, мала ін'єкція. А як виглядає велика? Це вона, напевно, ні. Як виглядає велика мала ін'єкція? Велика, як виглядає? Ні, не знаю, як вона виглядає, тому не знаю, що. Бенгальський вогонь, що ще є? Набір для створення медикаментів, що ще є? Рука бюрера, блядь, дай я тобі візьму, нахуй. Янтар, блядь. Ну да. Забудь, коротше. Може краще до вчених. Давно сторожем спав. Кажуть, це кожу, всі речі зникають. Куди ж я так... 17. Ну тут трохи до вечора треба дочекатися. Ми можемо сходити в механізаторський двір завалити. Багаття, бандити. Тут бандити, блін. Не піднім туди. Ёб твою мать. 6. Так, потопали на механізаторський двір. Там треба військових відпердолити. А чому, блядь, інтернет так лагає на ніч? О, кристал. Ну це вже треба кудись його сунути, той кристал, походу. Угу. Є тут, типу, такі. Не радіоактивні, а є такі, що радіоактивні трошки в збережемось, бо. Блядь, що там інтернет той, блядь? Ярик, так, а ну зараз виробимо це. Військовий чи то не військовий, блядь? То точно військовий. Ай, блядь! Що с... Курви! Їж, падлюко! Ви бачите, як він рухається там? З FPS? Ні, щось з інтернетом. Інтернет лагає у мене завжди на вечір.
Не знаю, що з тим робити, блядь. Я взагалі в душі не їбу. Ну, як тебе його? А, блядь, мені пізда тут насували тільки ж. Ну що, отримав? Дуже сильно, блін, відчувається, що в мене інтернет лагає. Я не знаю чому. Так, повернутись до холода. Ну, але донедавна було все нормально, правда ж? Дякую велике. Не знаю, у мене так часто ввечері буває, блін. Через то навіть деколи не хочеться стрімити. Блять, вчора так само було, я вчора через той трансляцію закінчив. О. Угу. Ну, блядь, знімайся. От, блядь, зараз 7%, блін, кадрів втрачається.
Емочка. А ні, треба таки знімати. А ні, є приціл. Іроня, привіт. Was risen out the bad patch. Shell crack be the last of the batch to hatch. I'm here to blaze with my last bag and last match. Вах! Блять. Закінчили. Чоловіче, ти зброю опусти. Окей. Ні, не буду зловживати, просити вас, щоб поремонтували, але поремонтуйте мені оцей пістолет. От дивись, він виглядає в екіпіруванні як військовий, блядь. А, ну це я тут лікувався, видно, блін, залишки медицини. О, зараз трошки стабілізувався. Нема Серьоні. Серьоня, йоб твою, запри двері. Де ти там, блін, ховаєшся? Виходи, я тебе бачу. О, там дуже багато балів. Поремонтуйте, блін. Будь ласка. Якщо вам не шкода, блядь. Опа. Це вже у нас теж щось. Дякую, Кром. Сайфер. Добрий вечір. Привіт. Так, це у нас що у нас? Це треба по-любому ставити в цей. По-любому сюди треба ставити. А прикинь, воно не ремонтує, блядь. Воно не ремонтує, блядь, отако, блядь. Все, можна просто брати отако.
розрядити. Воно не ремонтує. Можна забити хуй. Ей, був, що воно ремонтує нахуй. Джан, блядь, не знущайся нахуй, я тобі щось погане зробив? Ух. Викид? Бля, як це мені нагадує... Як це мені нагадує Days Stalker, блядь? Єбать, Вики тут швидко наступає, блядь, піздець нахуй. Здоров, чувак. Здравствуй, здравствуй. Військові були вбиті з машин.
дивіться вже скільки всього можна купляти в них. О ні, ОКП-7 мені залиши, будь ласка. Будеш десь поруч, заглядай. Три годині сюди. О котрій годині вечора треба сюди прийти було. У мене спальника з собою нема. Погано.
Що нас світиться цей тип? Здоров був. Ну як ти тут? Нормально. Сидимо. МП-9 в тебе? Нічого ти крутий хлопака. Зброю опусти. Ай, блядь, чувак, нахуй. Якби я хотів тебе стрельнути, я б тебе вже давно стрельнув, нахуй. У нас там їжа. Не робіть те, що я зробив, так. Налю собі водички. От що нахуй це ввечері з цим інтернетом, блін. Чорт його знає, як це пофіксити. Було би прикольно, якби тут можна було сісти, м'ясо посмажити. Просто біля багаття. Ой тобі, блядь, бач, я загасив вогонь. Все, нахуй. Розпалив. Мертва ніч. Блять, я в ту темну лощину не піду, блять. Так думаю, що туди десь треба йти біля 12-ї, напевно, будинок жахів. Бля. Кожний день як останній, що за рогом чекає на нас. Церковним двором, не питаючи згоду, до мене вселилась і спокій забрала, не питаючи згоду, розтрощила мій дім і пішла до сусідів, хоч і їхні родини ні в чому не поробила з людей страшних ворогів і, рахуючи гроші, сміялась єхідно. Ну і хто тебе кликав? Чому ти прийшла? Стара проститутка, сука, війна. Хто тобі платить за наші тіла? Скільки ще тобі треба, яка їх ціна?
Я хочу любові, але ти мої руки замазала кров'ю, навчила чуже життя відбирати і при цьому радіти, а не ридати. Ти зігнала мене і здивала. Так, гама. Телевізор мені замінила прицілом, і за день я старію, ніби за роки. За що ти із мене звірюку зробила? Ну і хто тебе кликав? Чому ти прийшла? Стара проститутка, сука, війна. Хто тобі платить за наші тіла? Скільки ще тобі треба? Яка їх ціна? Ой, бля, тут скільки всього є. Чекаємо ночі, блін. Що багато чого переробили з мене. Ей, був, блядь. Не знаю. Піпець, ми лише 21 хвилину прочекали, блядь. Тут просидів, як я їбу шона. Мої бідні батьки до тебе. Прибери зброю! Що тут бігаєш, алло? Слухаю тебе. Не балуй зброю. Ну чому вони одягнуті так, блядь? Як бандити, блядь, прямо одягнуті. Я так розумію, що мені треба 12-ї ночі дочекатися. Там нас там зараз панутись.
Я вже сам спати хочу. Привіт, Сірянь. Ні, це не перший сталкер. А певна модифікація називається Anomaly, плюс накладений на Anomaly пак таких модів. Але схожий до першого сталкера. Я сиджу, чекаю, тут має зараз бути завдання на знищення мутанта якогось. Як Сірьоня, як діли? Блять, це піздець довго чекати. Нахуй! Слухаю тебе. Це науковці, напевно, що здорово. Нема в мене м'яса химери з собою, не побачення нахуй. Жабенятко, привіт. Ну добре, посидимо, піду, блін, щось, не знаю. А дзюрю чи що. Рівно, я думаю, що по-любому чекати 12-ї ночі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, блядь, як нога затерпла.
Ранок скоріше. Блять, не зам'ютився, сорі. Ай, блядь. Ну, нічого, хай буде так, як є. Блять, ну ми тут ще до 12-ї будемо довго. Грати, я так думаю. На. Я знаю, що треба зробити. Треба подивитися. 21:14. Давайте завантажимо це збереження. Бо, блін, краще перепройти там щось, і якщо є можливість десь поспати, поспати до ночі. А, минулого разу у мене тут було 2 артефакти. І мені здається, що був зовсім інший артефакт. А я можу оце поставити? Так, зняти приціл. Це закинути. А ну зараз ще раз. Я лише для цього, для тесту хочу завантажити гру. Це було у нас яке збереження 4. Завантажити. Хочу подивитися, чи міняється артефакт при перезавантаженні. Може так можна собі артефакти шукати цікаві. Не міняються. До сраки то все. Вибачайте, у мене трохи інтернет глючить, я не знаю. Тому так. Зараз ми добіжимо до наступного селища і почнеться викид. Чекай, тож Inf.ua мене питався про The Division, план. І так я його не зміг нікуди додати, не знайшов його ніде. Так, а що тут? Воно щось... Бачите, там щось є, що воно спрацьовує, але що там є? Аномалія черепаха. Уй! Перепрошую. Кіт, ти погамцяв, іди лягай ще спати. Дякую. Дякую, будьте ви здорові. Угу. Я казав, що буде викид.
Ну і що, не переспавнюються аномалії, блядь. Тим їбаним модом. Так, ще 8% треба втратити витривалості і можна буде лягати спати. І з поверненням, друже. А не купує він ці хуйні, да й нахуй я це тобі тарабанив, блядь, скажи мені. Будеш десь поруч, заглядай. Ну, нормально, там ще є достатньо заряду. Та ні, мали переспавнюватися аномалії, розумієш? Я не про те, що там, блін, є артефакти чи нема. Так, що у нас по цьому 47? О, це добре сонливість забирає, треба запам'ятати. Ну, коли ще будеш у нас на болотах, як то кажуть, клін. Так, десь тут має ж бути ліжко. П'ять. Поцілим, хлопці. Блять, їбаний. Нам би поспати, я думаю, що десь отак до 12. Що, Сірьоня, доброго розкажеш? Так, добре. Ми прокинулись, ходімте. Нам потрібно в це сусіднє село. О, хтось там вже хуярить. Контролер, ведь понятно, хто там. Ну і що, якщо його тут нема, а він там? Пробігти туди його вбивати, чи що? Чи вони вже запиздюрили того контролера? Ні, походу мені треба... От як зрозуміти, блядь, тебе, суко, ти? В якій годині треба йти сюди? Передиш то, що я думаю?
Так, давайте завантажимо перед тим, як спати. Поспимо до 23-ї, хай буде. Може воно так буде працювати. І мені, може, треба бути саме в тому селі. Бо я чорт його знаю, як воно має там спрацювати. Я ще не пам'ятаю просто цього квеста. Так, давай до 23-ї спати. Несмачна шкірка від апельсини. Ну не зрозуміло, блять, не зрозуміло, сука. Як зробити цей квест? Я чув десь тут, блядь, контролера, де він? Я раз думав уже їсти там котячий корм. Якийсь тупорилий, блядь, квест, нахуй. Я не розумію, блядь, просто я не розумію. А, то йдуть науковці. А, блядь, вставай. Та я так і думав, ну я ж бігаю от навколо села, бачиш? Зараз я дошарюсь до того покорча, що я десь здохну в аномалії, блядь. Я звідти щось чув.
А, це аномалія, блядь. О, блядь, починається. Я в рот їбав тоді такі квести. Я тут, блядь, вже скільки годину проїбав на цей квест десь приблизно. Годину. Година. Ну, зараз, якщо коштуєш кінцівки, то треба ж від'єбашити, щоб вони, наприклад, чорного стали в жовтий, потім валити з білим сердечком. Що я пам'ятаю. Там година вже, блін, о, 12. Парилий квест, блядь, серйозно. Хоч би, блядь, написали. От, блядь, ну що це за будинок жахів? Ну, блядь, загуглю, поки воно там щось собі крутиться, вертиться. Так. Будинок. Дякую за англійську. А хто ремовнув, чи там обмеження по кількості їздів? Колись зараховувало, не пам'ятаю, там треба подивитися на обмеження ремонтних юзів. Зараз бали каналу. Ремонт спорядження редагувати. Кількість для одного глядача 10. О. Зберегти. Все, беріг. Як там називався квест? Хто пам'ятає? Я вже забув, треба альтабатись. Я міняв налаштування. Будинок жахів, добре, давайте. Будинок жахів. Аномалії, блядь. Аномалія, хама, блядь. Ой, блядь, воно так ще й надовго. І воно зараз російською буде, блядь.
Це є іздець. Будинок жахів. Та-та-та, будинок жахів. Ёб твою мать, блядь! О, це, блядь! Петрович, де нахуй! Вам повезло, блядь. Де я зберігся, хто знає? Блять, який хуйовий той апельсин. Я його тримав ще, блін, 2 тижні. Щоб ви розуміли, дивіться. От. Це четвертинка апельсину. З середини апельсину. От, щоб ви розуміли. Це четвертинка апельсину з середини апельсину. Дивіться, яка шкірка, сука. Піздець, блядь. Ей, я нахуй. Піздець, а я його так беріг, думаю, блядь, з'їм. А, блядь, мене ще й тут закрили! Ты нахуй!
Що хуй тобі, блядь? Яла, блядь. Ну що ти там, блядь? Що ти там, блядь, ходиш? А, блядь, гандон єбаний, блядь. Ну, я себе трошки уїбав, але, блядь, нормально. Блядь. А хто це, блядь? А кого я вбив? А хулі ви тут робите? Хто це, блядь? Вчені, блядь, ви заїбали, долбойоби, блядь. Какого хера ви сюди приперлись, блін? Долбойоби, блядь. А, гранату. От вони ходять там під хатою, долбойоби, блядь. Жорстка хуйня. Це добре, що я почитав, що мені треба в хату зайти, блядь, і підійти до трупа повішеного. То би я там довго сидів би, блядь. Я вже і так сидів півгодини там чекав, блядь. Ну якийсь монстр прийде, а там монстра ніякого нема, блядь. Здоров будь! Привіт, Куміхолки Туне Інкорпорейтед. А це химерка. Давай, давай, не сюди. Давай, сука, єбана. Ой, блядь, не вийшло, не вийшло. Але, блядь, хоч би шкірка була в цих апельсинів смачна. Це мені скільки? 5 днів назад 6 Миколай приніс. Апельсинку, бананчики. А хуйня, блядь. Несмачна, просто піздець. Я б ліпше лимона з'їв.
Ага. Окей. Пістець. Пів апельсини з'їв, одна шкіра, блядь. О, скинув, блін, на девішку. Які пончі, блядь. Пончі. І про що, блядь? Your favorite streamer, Coffee Man. Що? І де це активувати? Що таке пончі, блядь? Кром, що таке пончі, йоп-макайоп? Нахуй мені ті нашивки тих долбойобів, блядь, я їбав в рот. Вообще пахую, це стрімерів тих, да? Так, де там ми є? Я можу зробити крутішу нашивку, ніж всіх у них зроблених. Чекай, де я? Куди я біжу? Дякую, але я потім подивлюсь. Може активую, може ні. А в мене є якась нашивка за виживання. О, які люди на нашому болоті! І що, химера? Ой, блядь! Впав! Та лізь, ёб твою мать, блядь! Де та химера? Ну та, блядь, хуєнно просто, заєбе, блядь! Ай, блядь. Яка хуйня. Яка хуйня, це ваша химера, блядь. Ай, коротше, налю собі водички, блядь. Ей, блядь. Ей, блядь. Мало того, що на вишку з другого разу, блядь, зміг залізти, так ще й з нею впав, блядь, так ще й ти заліз на ящик, так ще й здох, блядь, ваншотом від химери. Ну це, блядь, це кофімен так може тільки. Ви так не можете, то можу тільки я так. О, курва, мадре, блядь. Здоров будь! Здоров. F5.
Де там, сука, єбана, блядь. Йоптво, це що таке? Що це таке, блядь? Що то таке? Що ти активував там, блядь? Ти гіганта активував чи що, блядь? Ах ти сука така. Ну хай гігант її захуяри, я подивлюсь, блядь, зверху. Ото уєбав! Дякую, Кром, блядь, щоб ти, сука, здох, блядь. Мати! Оце ви бачите? Ой, блядь, це ви кліп зробити. І все, блядь. Ой, блядь, там пізда, да. Ой, блядь, їбав би тебе, пес. Давай з псевдогіганта завантажим. Треба вбити і псевдогіганта, і химеру, нічого не знаю. Ой, блядь. Так. Здату гранату я кинув. Можна, блядь, якось злізти? Та давай лізь, що ти там телишся, як йолоп, блядь. Сука, ёбана, блядь. Ну, псевдогігант відвалює тут химеру отко. За пару секунд. Пиздец, там пиздилка зараз буде. Ой, блядь. Херачте туди ще всіх, валіть! А, між собою б'ються. О, я поміг Химері вижити. Куда ти нахуй залізла? Залізла наверх, ви бачили? Такому, блядь, залізла. Єбать, такого, блядь, залізла. Ой, ёпта. Це пиздец. Ой, блядь. Це жопа, блядь. Ну, я, блядь, такого не бачив ще в Гамі, блін. Жесть. Я в ахуї просто, блін.
Як химера до мене полізла, я навалював скільки в цього псевдича. Ідіть нахуй! Ну ідіть нахуй! Ну нахера, блядь! Блядь, ледь вижив, там пісічка в нозі лишилась. Просто ідіть нахуй, не робіть того, блядь! По-людськи, блядь, прошу. Куда ти впав, єбанат, блядь? Блядь, що? Що це там? Да йдіть нахуй, ну нахера? Хто це зробив, блядь? Гандон ти єбаний, блядь! Що б ти, блядь? Що мене римабали фальмели, блядь, саванда дітіглю. Думаєте, що я написав до гіганті зонтажу? Та хуй вам, блядь. Такого, хуй вам. Піздець, блін, мене підставили. Мало того, що заспавнили гіганта на химері, блядь. Заспавнили лише тих піздюків, блядь. Я вам що, блядь, терпіла, блядь, чи що? Я вас прошу по-людськи, блядь, не робіть такого, блядь. Я піду зараз спати, блін. О, дивись, блядь, раком став під хвостяру нахуярив. Ром. Це як Ромові думки озвучу. Піздець, блядь, які ви підставушники, я не знаю. Ну, але це гігант схожий на гіганта з цього, з другої частини. І химерка трошки ніби схожа, але вони якісь такі дивні. І пізда, блядь. І я в це в'їбав, блядь, 200 патронів, блядь. Ой, бля, їбав би вас пес. В такому от скафандрі. А, мені хоч ту химеру зарахувало, що вбив монстр? Що вбив цей гігантич? Доброго вечора, блядь, а не дня, не пизди, найобщик. О, які... А що? Чи знайдеться? Добре, забудь. А що мені, блін, список завдань? А як подивитись, провалені чи не провалені? Ключові мітки. Повідомлення. Мера. А, у мене ж стоїть авто, типу, здача, блядь. У мене стоїть автоздача, от чому я не можу здати зараз завдання. Заходь іще, а то сумно тут. Погомоніти цілими днями. Блядь, дай бутилочку. Ну там, блін, і Шідаріо мені обіцяв, блін, сала і цього, і самогону, от. Ех. А що я там зрізав, блядь? 2 куска химери і лапу псевдогіганта і все. Це і то, якщо я виживу.
Ой, на Скадовську, ти що йобу дав, блядь? На Скадовську, блядь. Ну, і що, і мені мало що зарахувало, блядь. Охуєть, блядь. Просто рандомно так сипався. Який коштує лапа псевдич? 1600 гривень! Майже ніхуя, блядь. Рівень асортименту 2, блядь. Лавер, не, то вже похую, Лавер, то вже похую. Там вже, блядь, за один, блін, заспавнили. Я йшов на Химеру, мені заспавнили гіганта, блядь. Потім заспавнили ще цих, блін, пісюків 4. Потім ще одну Химеру, потім ще одного гіганта, блядь. Я думаю, що я що, блядь, зараз буду вестись на ту всю хурму, блін. Вообще похую. Похую. Апгрейд чи ремонт? О, спиздив, блін. Запам'ятай, добре стріляє той, чий ствол говорить, лише у справі. Добре стріляє той, в кого, блін, ствол стріляє. Ой, я вам скажу, що ну його нахуй за цим спавнером, бля, я не знаю. Хмера 9000. Ні, ну 9000 це треба дивитися мене хоча б тиждень, щоб їх назбирати. І то бути підписаним. Тому не буду міняти нічого. Ви ж, блядь, в перших 3 дні, блядь, повйобуєте всі свої, блядь, бали. А потім, блядь, не буде вже балів. Ну, привіт! Так, нам треба м'яско скласти в холодильник, бо тому що в холодильнику воно зберігається довше. Блять, скоро буду з СКС-кою єбаною ходить.
Я не хотів це юзати! Ай, бійсь, добре, все, пішли. Отко. Пішло по пизді. По пизді, блядь, отко пішло. Треба цей схрон буде забрати. За моноліт. Так, 4000 гривнів буде коштувати мені перехід. 4000 гривнів. Я хотів поставити деякі моди ще плюс. Там на іконочки, на всякі от такі штучки-дрючки, але воно тоді забирає гривні з валюти, воно тоді забирає дуже багато української локалізації з багатьох предметів. Я такий посидів, подумав, да, пішло воно все нахуй. Пішов я от. Здоров, чого тобі? Як є що відремонтувати, давай сюди. Міг мене почекати і піти зі мною, гімнюк, блядь. То навіть не кличе мене нікуди, то пограти. Так само і отой Вікінжан. Не забудь. Куди? В сраку на атаку. Але ж не кличеш нікуди, блін. Я ото сидю, не граю, блядь. Мені гунів треба. Піду собі, спробую згадатися, чи то тварюка десь мною якось заговорила, чи біла гарячка, а пора все рівно з зони валити. Ну і що? А воно каже. Так, а де Вікінжанович? У тебе є. А в мене ноги до підлоги приросли, не поворухнути. А вони говорять мені, щось із твоєю довбешкою не так. Я Шмотки треба. відчуваю. А чого це питаю мене тебе відчувати? І знову це. У тому то і річ, що треба. Я таких, як ти, за 200 метрів чую. А тебе он перед самими дверима, та й то тільки тоді, коли Здоров, ти Бог! втратися почав. У тебе що? І знайдеться якась робота. М'ясо камбана, блядь. Нема. Ліхтарик от і постол. Буде ще щось. За спорядження. У мене, пане начальнику, нічого такого ніколи не бувало. Що там я на голову при моїй пришиї Іванку? Я тебе наскрізь бачу, не доведи до гріха. Я говорю, та їй Богу нема, хоч обшукуй. А воно зашепотів. Хай буде зроблено. Я так розумію, що це десь. Дякую, до побачення. Це десь біля переходу на Агропром? Він казав. Туди ж. Ну, думаю, Це десь отут має бути. О, курва мадре. боїться добра, пане начальнику. А пляшки? І не пускаю, дякую. Тут трохи є сховків, я бачу, треба буде обнести все. Ти ну пляшку до себе. Йдемо ще до каланчі, це напевно, що провідник. Це Хто тут стоїш? 3 ковтка ледь зробив, не йде, горло наче лищатами здушило. Що сталося? Так. Чо? Так, Мгм. І сульфільм. Блять, в мене є ті химери.
Залежно яких 2 Що ж, як це все, від резерву. повернуся до своєї. Що я йому віддав? Я йому якусь медицину віддав. І сульфілімідацин віддав йому. Ні, я не хочу проводити нікого. Нема, тільки на проведення. Будеш десь поруч, заглядай. Так, чат, вже майже 11 година вечора. Я вам дякую, що дивилися. Бажаю всього доброго. Я піду, напевно, що щось похаваю і піду відпочивати. Якщо завтра, можливо, що навіть сьогодні ввечері буду, подивлюся, що там по вимкненнях, але це буде після 24-ї. Дякую, що дивились, дякую, що заходили, дякую, що мене, блядь, дратували своїми спавнами мутантів. Заходіть завтра, пограємо ще. Не хочу багато грати, бо тому що не можу. Щось останнім часом не можу багато грати, бо змушую себе на це. Що все. Дякую всім. Дякую за підтримку. Все, всім добра.